Політика ЮА в ефірі парламентського телеканалу «Рада». Вітаю. Обговорюємо питання фінансового ринку, фінансового сектору. Гостями нашого ефіру є народний депутат України Костянтин Бондарєв і Вікторія Волковська, генеральний директор Асоціації об'єднання учасників фінансового ринку. Панове, рада вітати вас у нашому ефірі. Отже, цього тижня було в цілому ухвалено закон про спліт. Його ще так називають на вимогу Міжнародного валютного фонду. Де, в принципі, і тут потрібно було всередині країни лад наводити. Про це ми запитаємо у пана Костянтина, оскільки у вас був альтернативний законопроект. Ну, власне, ухвалене рішення, ще нагадаю, має на меті розподілити повноваження між НБУ та Комісією Нацкомфінпослуг, що стосується ринку небанківського сектору. Ну, зокрема, маємо говорити про страхові компанії і не лише. Вітаю вас. Дійсно, давайте розберемося, що сталося і з якої ініціативи, і хто саме в цьому приймав участь. Про що йдеться? Є ринок фінансових установ, взагалі, в якому є банки, є небанківські установи, страхові компанії, пенсійні фонди, фінансові компанії, інше. Дійсно, ви кажете про те, що ініціатива була Міжнародного валютного фонду. Але ж, я впевнений, що це якесь 13 чи 14 запитання до України з боку Міжнародного валютного фонду було ініційовано самим Національним банком. Це не дуже важлива річ для світової спільноти. Питання полягає в іншому. Питання полягає в тому, що Національний банк хоче зачистити фінансовий ринок для того, щоб прийшли великі світові організації банківські для інвестування на українському ринку. Тобто йде підготовка під велику приватизацію. Не йдеться про захист споживачів українських. Не йдеться про протекціонізм певний українського ринку, українського фондового фінансового ринку. Йдеться про те, що команда, яка проводила ідею банківського геноциду, а це саме була Гонтарєва, Рожкова, Писарук. Всі ці люди сьогодні на арені є, і вони є ініціаторами цих законопроєктів. Дійсно, уряд, вже новий уряд, нова більшість, розробила і запропонувала законопроєкт, яким і передбачалося передачу під регулюванням Національного банку весь фінансовий сектор. Весь фінансовий сектор. Банківська система і небанківська система. Так, повністю. Давайте послухаємо, власне, представників фінансового ринку. Пані Вікторія, як ви оцінили таку ідею? Ну, я додала би до слів Константина те, що дійсно ідея виникла ж на початку 2015 року. І на початку 2015 року вона певною мірою сприймалась. Був дуже складний час на фінансовому ринку. За підсумками 2014 року, всім нам це відомо. Але йшов час, і для нас було дуже дивно, що у 2017 році, на початку 2017 року, це питання знов піднялося. Чому дивно? Тому що ринок, скажу так прямо, оговтався. Ринок дуже мобільний, гнучкий. Він вижив і доволі гідно пережив ту кризу, яка була спочатку у 2008-2009 році, а потім у 2014. При тому звернув увагу на тому, що дійсно саме вийшов без допомоги рефінансу, вийшов без допомоги державних гарантій або державної підтримки. І нам було дуже дивно, що ми змогли вижити, і нам було дивно, що нам пропонують все ж таки повернутися к спліту, який вже тоді був застарілий, 15-й рік, 17-й рік. І ми дійсно почали постійно обговорювати. Більш того, дуже дивно те, що ми ініціаторам спліта запропонували з нами наладити зв'язок і розібратися, хто ми є, в чому особливості нашої діяльності, тому що ми є представниками фінансового ринку. Як правильно сказав Константин, в той же час у нас є свої особливості. І в більшості з нас, я маю на увазі зараз страхові компанії, пенсійні фонди, фінансові установи, є своє законодавство, свої профільні закони, які складені з урахуванням специфіки. У такому випадку, коли змінюється повноваження, передається від Національної комісії фінпослуг до НБУ, що змінюється особисто для небанківської сфери діяльності?
Для нас дуже важливо, що як це буде відчутно на практиці останні роки, і може ми змогли вижити так гідно, пережити ці кризи і ці такі складні роки саме завдяки низці законів. Закону про фінпослуги, про адміністративні послуги, про державне регулювання і саме і ліцензування. Це дійсно було таким, знаєте, надбанням. Ринок аплодував цим законом, коли вони з'явились. Тому що в нас було дуже чітко і прозоро виставлені правила для нашої діяльності. А Національний банк не передбачає діяльність з урахуванням цих законів. Він здійснює нагляд і регулювання шляхом видання постанов. Постанова – це такий нормативно-правовий акт, який готується в Національному банку, видається, набуває чинності, потім контролюється. І саме це нас дуже дійсно турбувало. Я одразу можу сказати, що, на жаль, не прислухались до пропозиції розглянути альтернативну модель регулювання, яка більш поширена в світі. Пане Костянтине, ваша, знаєте, альтернативна модель, яка більш поширена в світі? Треба зауважити одну ідею. Річ в тому, що Національний банк – це така собі держава в державі. Якщо Національний банк видає якусь постанову до учасника ринку, учасник ринку може її оскаржити в суді, але на цей час при розгляді у суді вона не зупиняється, вона діє. Фактично такий монстр, який каже, ти не правий, і ти не можеш оскаржити сьогодні. Тобто він впливає на твої дії, зупиняє твій бізнес, ти вилітаєш з ринку, а потім суд тобі каже, да, Національний банк був неправий, але ти вже не повернешся. А от і законопроекти, які діяли, про які наголошувала пані Вікторія, вони автоматично зупиняються? Так. І ще раз, тобто Національний банк, він працює по закону про банки і банківську діяльність і має певне повноваження. Якщо ви учасник ринку і регулюєтесь Національним банком, якщо Національний банк зупиняє вашу діяльність, тому що він так собі придумав, що він має ідею, що ви шкідливо можете працювати на ринку, він каже, зупинись, ти хочеш оскаржити це питання, йдеш до суду, і звичайний господарюючий суб'єкт, він може працювати далі, тому що він оскаржив якийсь ненормативний акт державний, і він працює далі. Паралельно там триває судове рішення. Так, якщо неправий, добре неправий, тоді вступають в силу санкції. Тут нема такого. Тобто ти не можеш працювати, поки ти не виграєш першу інстанцію Національного банку, другу, а потім Національний банк скаже, в нас нема роз'яснень, як ми повинні працювати і діяти в цих обставинах. Ну, ми, по суті, декілька років назад побачили банківський банкопад, пам'ятаєте, коли було очищено банківську систему, і майже 80 банків просто було прибрано з ринку. Ви знаєте, що сьогодні біля 20 отримали рішення судів, вплоть до Верховного суду, що Національний банк приймав ці рішення незаконно. Але ж повернутися на ринок вони не можуть. Ви знаєте, що Національний банк сьогодні продає за 5-7% від номінальної вартості борги на світовому ринку, а в людей забрали їх кошти і ніхто не повертає. Добре, повертають фізичним особам до 200 тисяч гривень, а іншим, тобто в людей вкрали гроші. І цим всім керували зрозумілі люди, є прізвище, є кримінальні справи, які сьогодні порушені, є збитки для людей. І сьогодні Національний банк за рахунок бюджету виплачує вже ці збитки. І стало відомо, що сьогодні навіть Курченко виплачують 100 мільйонів гривень збитків держави. Слухайте, це недолуга позиція Національного банку. Яка може бути довіра до Національного банку після таких дій? Запитайте в людей на вулиці, хтось довіряє сьогодні Національному банку? Цей законопроект, він вводить під регулювання Національним банком весь фінансовий сектор. Чи будуть люди працювати з цим фінансовим сектором? Друге питання, що вони кажуть в цьому законопроекті? Що начебто дуже ризиковані операції фінансових установ на ринку і треба їх регулювати, і Національний банк повинен
пильно слідити за відслідковувати за цим. Але ж я хочу зауважити, фінансові компанії ризикують тільки власними коштами. Вони мають умови свого існування. Вони не можуть запозичувати кошти ні в банківських установах, ні на вулиці, тільки з статутного фонду. Ноль ризикованості. Пане Вікторія, власне, ініціатори ухваленого рішення говорять про те, що на меті мають і врегулювати весь страховий ринок, і, власне, зробити його якісним і прозорим. І мова йде про насамперед споживачів, щоб надавати їм високоякісні послуги. Я не хочу нікого образити, але мені дуже дивно це чути, тому що, по-перше, питання, які виникають з діяльності страхових компаній, слід упорядковувати шляхом двох законів – про ОСАГО і про страхування. Це перше. А по-друге, взагалі жодного слова про захист прав споживачів в спліті не йдеться. І дійсно, от альтернативний спліт пропонував, щоб ця функція, яка не є притаманною для Національного банку, але була притаманною для комісії з регулювання ринків фінансових послуг, щоб вона залишилась. При запропонованій альтернативному спліті, альтернативній моделі передбачалося, що дійсно ринки зберігаються. Нормативні акти зберігаються, дія законів розповсюджується. І дійсно дуже головне, коли ми інколи кажемо «споживачі там, а надавачі там», ні, це невірно. Ми всі і є споживачі. І навіть ті, хто лобіювали спліт, вони також є споживачі. Більш того, дуже активні, тому що вони дуже добре знають, як користуватися цими послугами. І нам дійсно дивно, тому що споживач, ви ж зрозумієте, якщо ринок звужується, якщо вимоги до нього висуваються такі, які потребують додаткового фінансового навантаження на фінансову компанію, яка б вона не була, страхова, пенсійний фонд, недержавний, фінансова установа, вона потім все це перекладе на споживача. Як це? На споживача, перш за все. При тому, що споживачем, підкреслю, кожен з нас є. А потім ми дивуємося, чому послуга стає. Тобто послуги в цій вартості навпаки виростуть. Безумовно. Більш того, для нас не зрозуміло, як можна очікувати зниження вартості кредитів, як можна очікувати надання більш професійних послуг, коли конкуренція звужена. Послуга, чим конкуренція жорсткіша, тим послуга краще. Якщо дешевше. Є і дешевше, якщо є монополізація, це на будь-якому ринку. Ну дивіться, про що йдеться? Сьогодні взагалі кредитний сектор в банківських установах відсутній. Ну спробуйте взяти сьогодні кредит. Ну по-перше, вам порахують там 25-27%. Від чого це залежить? Від відсоткової ставки насамперед Національного банку. Тобто вони диктують правила гри на ринку. Так навіщо вони завишають цю планку і не дають споживачам можливість отримати ці кредити? І сьогодні, коли вони ведуть дискусію в тому напрямку, що вони хочуть контролювати ще і кредитний ринок небанківських установ, що буде відбуватися? Буде підвищуватись, тому що вони зависили насамперед на банківському ринку. Вони контролюють банківський ринок. Тому очікувати зниження відсоткової ставки чи можливість отримання – зіро. Пане Вікторію, а ви наголосили на тому, що будуть нові там повноваження, нові вимоги виставлятися до небанківського сектору, ну, зокрема, до страхових компаній. От чого вони насамперед будуть стосуватися? Що це за вимоги? Ну, мені здається, що страхові компанії краще за мене зможуть розказати, ви їх запросите, вони розкажуть. Я скажу вам в цілому, дійсно, так. Змінюються підходи в тому, як тепер буде виписано все ж таки в підзаконних нормативних актах, які ми поки що не бачимо і побачимо не завтра, а через деякий час, які будуть дійсно враховувати нашу специфіку. І для нас дуже важливо ще одне – конфлікт інтересів. Штучний
створений штучно конфлікт інтересів. Ми тільки що говорили про кредитування. Ні для кого не секрет те, що кредитують банки, і нічого їм не заважає, окрім тих умов, які вони мають виконати при кредитуванні. Кредитують не банки, як ми їх так на своєму професійному сленгу називаємо. І в небанках набагато простіше і легше отримати кредити, тому що трохи інші умови існування на ринку і роботи на ринку. Хоча ризики виключно несе сама фінансова компанія. Поєднавши дві групи під одним регулятором, які надають кредити і ті, але ті надають за власне, а ті за кошти, в тому числі залучені, бо банки працюють на залучених коштах і мають доступ до рефінансу. Навіщо нам такий дійсно професійний штучний конфлікт? Конфлікт професійних інтересів, який знов-таки відгукнеться, перш за все, на споживачі. Дивіться, коли критерії існування компанії на ринку буде определяти Національний банк, я вам хочу сказати ідею, яку ви занотуєте, а через рік ми з вами зустрінемось, і ви піднімете цей аркуш і подивитесь, відбулося це чи ні. Я впевнений, що одним із перших критерія буде капітал. Другим критерієм, тобто спроможності вимоги до капіталу. Вимоги до капіталу. Він буде підвищуватись. В країні, де немає ринку капіталу, де є суттєві проблеми економічного характеру останні 5 років, не знайдеться можливості поповнювати капітал і збільшувати його. Друга умова буде – це зниження відсоткової ставки. Скажіть мені, будь ласка, хто зможе бути спроможним виконати хоча б ці перші дві умови? Це не українські компанії. Це будуть західні компанії. Для кого готується цей ринок? Для західних компаній. Що робиться з українським бізнесом? Геноцид українського бізнесу. Це саме продовження програми знищення українського бізнесу, яку запровадив Національний банк. Це не Національний банк. Це купка людей, які заробляють на цьому гроші. На жаль, сьогодні ці люди, вони залишаються в Національному банку. Нема програми, стратегії розвитку на майбутні 3-5 років взагалі фінансової галузі. Є тільки знищення. Але це ж була, скажімо так, один із критеріїв Міжнародного валютного фонду для продовження співпраці між Україною. Ви читали про це, ви знаєте, які критерії вимагалися. Ну, зокрема, ухвалення відповідно закону про спліт. Послухайте, це було ще в 15-му році, і в цьому зацікавлено було тоді керівництво Національного банку однією стороною із сторін переговорного процесу, якою є Національний банк. Тому, послухайте, це Національний банк наполягав на тому, щоб в цих умовах це було. Тому що вони були зацікавлені, і вони казали про те, що вони зможуть контролювати і відсотки по кредитах, і фінансовий ринок, і всі показники необхідні для стабільності грошової одиниці і таке інше. І це вони були ініціатором цього, прикриваючи таким чином сьогодні, що начебто в цьому документі є певне зобов'язання України, ми повинні просувати цей закон. Ну це неправда. Я вам хочу сказати навпаки. Є лист Міжнародного валютного фонду про те, що Національний банк взяв на себе незвичайне повноваження і перетворив один з департаментів, який займається фіннаглядом, в певний слідчий орган. Про це є лист певний. І вони вимагають відмовитись Національний банк від незвичайних слідчих органів внутрі Національного банку. Сьогодні йдеться про те, що вони тільки будуть збільшувати цей орган і збільшувати його вплив на фінансовий ринок. Пані Вікторія, дуже коротко, як власне ухвалене рішення позначиться тепер на небанківському сектору? Ну, ми очікуємо певного звуження, зменшення кількості компаній, а відповідно робочих місць, а відповідно сплати податків. Це перше. Друге, ми очікуємо, що вартість послуг стане і нам, і всім дорожче, тому що буде доволі складно виконати вимоги, і взагалі цей шлях дуже складний.
і не варто було б. І дуже прикро, тому що я, якщо дозволите, дуже коротко, в самій угоді вимога МВФ не звучить саме яку модель, а мова йде про консолідацію і реформу. І саме в альтернативному спліті була запропонована дійсна реформа. Реформа, яка сприйнятна і яка дасть поштовх на розвиток, а не на звуження. Панове, я вам дякую за розмову. На жаль, часу більше не залишається. Вікторія Волковська, генеральний директор Асоціації об'єднання учасників фінринку, і Костянтин Бондарєв, народний депутат України, автор альтернативного документу, були гостями нашого ефіру. Вам дякую за розмову. Дякую. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському. І далі не перемикайтесь.